Слава Україні, друзі! Сьогодні були ми во Львов їздили, в Тернополі були, зустрічалися багато зустрічей. Також ми сьогодні повернулися до Києва, зустрічалися зі старими націоналістами, ще з руху Чорновола, я так розумію, ще тих старих таких. Вони нам натхнення придали, ми їм. Будівництво УНА рухається, будівництво УНА іде і живе. То, що започатковує Бог, змінити і зупинити ніхто не в змозі. Бо такого не існує. Що я хотів вам сказати, друзі? Хотів звернути вашу увагу і надати вам натхнення і розуміння. Тому, своєю думкою особистою поділитися з вами. Що є штучність і що є істина? І звідки взявся вірус, да, і ця помилка в програмі, і що, як він впливає сьогодні на ваше почуття, на ваші нерви, на ваше відчуття і ваші емоції і тому подібне. Я хочу сказати вам, що спочатку, коли була істина, кое-хто захотів бути над нею і панувати над нею. І він, так скажемо, по священному писанню, впав з неба на землю. Тобто, як кажуть, його називають дияволом. Тому що він позарився на саме головне, основне. Після того він почав тут свою процедуру, яка називається гріх, вірус, помилка і багато-багато слів і має сленгів, але факт фактом це одна і та ж сама тема. Тема брехні, штучноствореності. Подивіться, секта, яка намагається сьогодні видавати себе за націоналізм, співпрацюючи з цією владою за гроші, за кошти і нав'язуючи нам те, що вони є бандерівці, що вони можуть казати слава нації, смерть ворогам і багато-багато-багато чого, що вони можуть нам візуально, ми бачимо, вони вдіті в тризуб. Вони вдіті, знаєте, все як до молитви і хрестик, розумієте? Але є таке велике але. Вони не роблять те про те, що мають робити по своїй ідеології. Вони перешкоджають робити іншим те, по ідеології якої вони мають рухатися. Це є такий собі вірус в програмі. І треба бути дуже уважним. І кожен має слідкувати за своєю програмою, за своїм покроковому тверезості мисленню, і чи є вірус в нього. Дивіться, наприклад, приведу. Ми знаємо сьогодні, що в Україні окупація, ми знаємо сьогодні, що треба робити контрудар, і сплановано покроково альтернативно робиться Конгрес, єдиний кандидат альтернативно Порошенко, альтернативно цим силовим структурам, силові структури, як УНА, Українська Народна Армія. І тут всі, розуміючи це, все просто, Україна рухається, з'являються деякі моменти, які як детальки не підходять чомусь, якби не бачать цього. Вони чи роблять вигляд, ми не розуміємо, да? Але вони починають, ті, які за єдинство, за цей механізм, як за конструктив, постійно кричали вперед, нам треба об'єднуватися, нам треба щось робити, ворога здолати, там так, слава Україні. Як би так бахс, і не бачать того, що бачить вся Україна і цей конструктив, який дійсно починає програма працювати і рухатися. Як нам оприділити це?
Як нам зрозуміти? От, припустимо, Голодомор, там померла людина, там впала мина. Новини кажуть, що там пересувається ворог, він наближається сюди. І тут з'являється фото з котиком красивим. Як нам класно з котиком. Ти не розумієш, що це таке. Потім з'являється, ми проти там за якоїсь забудови, там ще щось. Ти починаєш не розуміти, що це за новини з'являються. Потім ти починаєш звертати на них увагу, може навіть входити в коментарі, і потроху можеш опинитися зовсім в іншій темі, яка не стосується сьогодні дійсності, істини, саме штучно створеної теми для того, щоб, привіт всім, друзі, для того, щоб відвернути увагу від самої істини. Тому є так, ще раз приведу вам приклад, коли пише людина конструктивно, зрозуміло, ясно, чітко, вже всі розуміють, що так воно має бути. У нас є процедура, є обрання, є механізм, він працює, але бери і підтримуй. А тут бахся людина, ну не знаю, я не знаю. Думаєш, а що ж він тоді хотів до цього питання? Ця людина, чого шукала вона? Чому вона так мислить? Давайте візьмемо сьогодні, в чому справа? Іван Бубенчик, да, там, захисник, сказати проти нього нічого нема. Обирався він, не самовисувався. І тут скільки багато питань у тих, хто має підтримувати і розуміти, от чому питання. Розумієте, навіть не в тих, хто дійсно не знав, вивчив історію, логічно подумав, так, це дійсно механізм, який працює, то треба познайомитися з біографією, там далі трохи. А ті, хто знає це. І мені таке питання, чи то ті люди, які були спочатку Майдана, і що вони розуміють, в чому річ, в чому цей початок, і в чому, що є боротися за правду, за Україну, як це робив Бубенчик, я це робив і кожен з нас. І що мені, я благословляю свого брата сьогодні. Я не злюся і не скрижучу зубами десь, що мене не обрали, чи щось інше там, чому не я. Я благословляю брата сьогодні. І саме тим я маю свідоцтво в собі, що я не каїнове насіння, який вбиває брата камінням, коли він повертається. Розумієте? А в чому справа у тих людей, які мають благословляти, але чи довго мовчать, чи роблять вигляд, то що вони не помічають, а ще більше, як повернешся спиною, камням в голову шурануть, правильно? В чому проблема? А проблема, мені здається, все ж таки в тому, що заздрість породжує вбивство, брехню, штучність. І саме ворог використовує її в своїх цілях. Дивіться, три зуби мені Степана Бандери, красиве таке, символічне Україні, да, сила яка. Але такий, як Ярош, лідер такої організації, ввів Оману правий рух і споплюжив його, і кинув, так? Бачите, під якими гаслами? Але це було штучно створено як секта, розумієте? А сам дух, який живе, як Степан Бандера казав, і всі казали, що національно-визвольний рух живе, ось в чому питання. І це матерія вища, чим ця штучність, яку має питатися дьявол цією штучністю, і не більше, те, що він бачить, не більше, не ідеологією, не вищими матеріями. А штучність, це є, яка нам пропонує релігію сьогодні, націоналізм, політику, все, що істина не
створює, вона намагається ця штучність, брехня, очолити і запропонувати клон, але мертвий клон. Клон саме те, який, як вам сказати, він користується лише тільки тим, що бачить. От дивіться, я дивлюсь на небо, я бачу те, що цей світ хтось створив, я бачу, що для чогось він його створив, я знаходжусь тут тимчасово, я розумію, що там набагато більший секрет, який ми маємо зрозуміти, і що кожного час практично вже сходить і чи підходить до кінця, і ніхто цього не знає. Я мислю про це, розумієте? А людина, яка як свиня, знаєте, не може підняти голову до неба і визжить отам десь, і в цій кормушці лазить, то є тварина, то є не людина, то є безбожники, яка просто дивляться на низ і їсть те, що йому насипали, і штовхає іншого, і визжить. Це є насіння Каїнове. І є це потвори, це не є людина, це зачата була тварина. І зараз ми маємо на сьогоднішній день в Україні зрозуміти те, що саме тут, на цій землі святій, є рід Божий. І ми маємо зрозуміти ті моменти, коли нам, коли ми спілкуємося конструктивно, зрозуміло для всіх, для рятування України, все будується, строїться, хтось вносить якісь пропозиції. Пропозиції того, що дивіться, у нас є ще кандидат. У нас там є кандидат. І там є кандидат, і там, і там, і там, і там. Опачки. От і все. І ці люди, як вони пояснять те, що вони пропонують? Мені цікаво. Де їхня єдність, де їхнє бажання рятувати Україну, де питання до таких людей? Чи вони мають на увазі те, що саме вони мають диктувати сьогодні народові, що робити? І вони є спасіння сьогодні для цього народу, і вони десь в глибині серця просто не можуть цього виразити, але щиро вважають, що це є не народ, а це є стадо і бидло, яке треба просто брати, бічувати, пасти, обдірати, знімати шкіру і їсти його, як, я не знаю, як продукт якийсь, як робила ця Москва. Я хочу сказати, це є, от також, от дивіться, навіть от жінка, да? Але от я зараз спілкуюся з вами, при всій повазі до того, що це моя жінка. Вона підходить і мені маячить там, час іти кудись, розумієте? Там до лікаря треба записатися, там, бо, ну, ви розумієте, да? Я можу виключити і піти, і уйти, розумієте? І в цьому житті наскільки багато близько людей, які просто не розуміють, їх не треба засуджувати, але є іменно якби такий тралізм духовного зла, розумієте, який намагається вас відвести від істини, відвести в сторону, в бік. Як Христос також сидів, навчав і спілкувалися, і до нього прийшла мати і почала казати, де він, шукали його. Люди прийшли і сказали, тебе шукають там, іди, мати твоя з братами прийшли. Ну, а він сказав, де мати моя, де брати мої і сестри? Ось брати мої, ось мої сестри, які слухають те, що я кажу, ну це як він казав, і виконують те, що я кажу. Це є мої брати, це є мої сестри. І мать моя, і батько мій. Тому, наскільки важливо розуміти, це може бути неприємно було чути Марію, да, такі слова, але це істина. І треба розуміти, що конструктив істини і пропозиція самого Творця для рятування набагато більше, чим пропозиція від людини, незрозуміло від чого вона її взяла і для чого вона це все веде, вона може поміняти думку. Але скажіть мені,
Наскільки нам треба відчувати це, да, і думати про це, коли ми конструктивно з вами спілкуємося, і хтось пропонує нам подивитися котика, чи звернути увагу на щось інше, і може написати образливий коментар. Ми ж маємо розуміти, що це є робот. Правильно, як Петро Українець сказав. Це дійсно, це є диверсія, на яку ми, чим більше ми духовно з вами зміцнюємося по духу нащадків наших і по боротьбі, і сонечко всходить в серцях наших і над Україною, тим більше ми не звертаємо вже увагу на тих тролів, бісів і тому подібне, які даже самі не розуміють, до чого вони. Одних купили, проплачують, інших ще щось. І що я хочу сказати? Колись одна лічність хотіла сказати, що я Бог, а не той Бог. Слухайте мене. Сьогодні так само багато хто хоче когось замінити. Розумієте? Просто сказати я, а не той, чи не той, я. Це є, має бути обґрунтовано. Скажіть мені, чи обґрунтован хоч один на сьогоднішній день кандидат своїм життям, який він мог зробити добро Україні? Ні. Тому що всі пропозиції, я, от зверніть увагу, от моя картка, скидуйте мені, це звичайна людина, зрозумійте, це звичайна людина. Але механізм, який нам пропонує звернути увагу, да, на те, що є люди, які не висовувались, які предоставили обрати іншим людям. І люди обирали, і вже на тому основанні, якщо обрали люди і назвали це так, воно, то вже до цього слід прислуховуватися. Будь-то, хто б не був, там був вибір і було обрано щось. Цей механізм на сьогоднішній день народовладдя і сам Бог, який пропонує звернути увагу, по-перше, на це. Не фанатіть, нічого, це звичайна людина. Іван Бубенчик, але я з людина, яку репресують сьогодні за те, що він знищував ворога. І на це ніхто не звертає увагу із деяких там людей, які там намагаються робити об'єднання. І ніхто не звертає увагу на сьогоднішній день, що Івану Бубенчику світить пожиттєве. За те, що він з самого початку, там, де лежали ті діти, яких я бачив, на холодному асфальті, холодні тіла. В крові, омертвіли їхні, який захищав їх і зробив все те, що від нього залежало, для того, щоб цей паскуди зламати їхній дух зі зброєю в руках і силою, і духом також за народ. І після цього ця людина репресована. Чуть ли в неї якби недовічно на сьогоднішній день срок, який її намагаються пришити. І ми цього не бачимо. Ми не бачимо того, що твориться, то нам пропонується багато що. Але треба звернути увагу на механізм рятування України. На сьогоднішній день всім тим, хто мають очі, хто мають вуха, для того, щоб слухати. І це не ринок, де можна бігати і обирати щось там, пробувати. Це є істина, яку ми маємо розуміти і звертати увагу, по-перше, на це. Тому так прошу вас всіх звертати увагу і на націоналізм. Хто по духу, по життю такий, а хто просто вдягає якусь футболку, кричить якісь молоде, типу там якогось там карася, про націю, про віру. А сам брехливе потвора, звичайна, там, яка обрехує, здає СБУшникам невинних людей, і його групіровка ця, якою він займається. І він не підтримує волю народу, не є захисником істини. Людина, яка може писати брехню, потім видаляти, тому що це брехня, там сміятися десь поза кадри Фейсбуку чи ще щось, я не знаю.
Це є потвори, і таких багато, таких самих, як і там Андрій Білецький, який кричав, що ми помстимося, потім цілував руки тому вбивці і зраднику, получав в нього ордена. Так само і Дмитро Ярош. Вони спаскудили себе. Але ж скільки вони завдали нашою вірою, увагою на них, на їхні такі, да, тролі, які біля них казали, да він нормальний, але бачили відверто напрямок зовсім в інший бік, скільки довелося нам хлібанути цієї крові і Україні. Тому давайте на сьогоднішній день розуміти ситуацію, що все ж таки, нарешті, відбулася історична подія, відбувся перший національний український конгрес по зразку Європи, Америки, де є правильне влада, правильне управління народу. Обрався єдиний кандидат, на який сьогодні, ми всі з вами розуміємо, ОПГ не буде давати йому не пройти, не буде гасити всі. Зараз висять Тарута, бачите, Юля Тимошенко висять. От серед цього запеклого зла, кровопролиття, лиха в Україні, голода і мора, да, такого наближаючого сюди по Коловрату, да, нашої історії, всюду висить Тарута, Юля, опозиційні блоки, там десь, може, Медведчук. І все це вони повсюду, по всій Україні. Як це зрозуміти? Якщо вони мають таку владу так висіти, так голосити собі, то в чому питання? Це не, чи не є це штучна створеність для нас, щоб знов-таки нас поїсти, з'їсти до кінця? Розумієте? Чи не є це амана видати себе сьогодні за гетьмана, за президента, за очільника? Пообіцяти, збрехати і просто знов-таки знищити. А я вам хочу сказати більше. І якщо Божі ознаки з'являються сьогодні, так що ж і в інформаційному просторі, як Чечня, Абхазія, Україна, Голодомор, і це все лихо, і все це горе, яке несе собою червона чума, червоного дракону, диявола, там Путін – це просто оболочки всі. І він насувається сюди сьогодні, на Україну, бо тут є святе місце, тут є святі праві, які розуміють ситуацію. І саме сьогодні ми маємо, як дуже важливо, як ніколи, розуміти те, що ми не маємо піддаватися штучності. Коли йде конструктив якимось котикам, якимось забудовам, якимось там випадковим вирубкам, сконцентрувати увагу на те, що ось нас грабують. Так, нас вже не грабують, нас вже вбивають. І це треба зрозуміти. І саме програма угуртування і організації сам України на сьогоднішній день на чолі з єдиним головнокомандуючим і силою армії, це є сама велика загроза для диявола червоного, який намагається буде бити саме всіми своїми траляками, продажними псевдонаціоналістами, яких буде одаряти, обогащати домами, машинами, медалями, орденами, всім чим хочеш, навіть жопу буде їм лизати, тільки для того, щоб вони підтримали його, і там, де треба сказати чітко так чи ні, щоб вони сказали хоча б, ну не знаю, не знаю. Розумієте? Тому не звертайте уваги на цих бісових дітей, яким взагалі просто, ну, насрати на істину і на Україну. Але свої преференції десь віджати, десь собі земельку, які дивляться лише тільки в землю, як свині, і не можуть підняти голови свої до неба, які не розуміють, що таке вища матерія, і що таке ідеологія, віра, і що таке дійсно сама воля і правда. Не звертайте уваги, це таке насіння, ви їх не переконаєте. Не намагайтеся переконувати біса, він знущається над вами. Не намагайтеся вчити його, він все знає.
Вони все давно знають. Вже 300, 400 і 1000 років вони все це знають. Живіть по правді, дивіться на правду, ідіть зараз так, як вам підказує серце і правда. Але єдиний конструктив на сьогоднішній день, це моя особиста думка, я просто хочу вам поділитися. На сьогоднішній день це Конгрес, єдиний кандидат від народу, не від олігархів. Розумієте, що таке від народу? Це значить не від олігархів, чужинних панів, які намагаються накинути нам ярмо і сьогодні мають таке бабло, вибачте, висіти на кожному куточку району України і там гори, де тільки не було. Це такий кошт, я не розумію. У нас один банер, щоб повісити, ми там скільки, 4 тисячі віддали гривень, 4,5, це місяць. Ви порахуйте це все, звідки гроші, що це таке? Що це за люди, що вони намагаються нам сьогодні пропонувати? Це та стара штучна диявольська система олігархату, яка базується на такій якби Верховній Раді, штучно створеній. І штучно створеної владі, що вони нам присиляють. Це штучно створено. І саме, що таке Конгрес, народна воля, народна сила і єдинство. І доєднуйтеся, друзі мої, ті, хто мають вуха і очі чути і слухати, це, не до преференцій, які вам пропонуються сьогодні. І не робіть штучне об'єднання, не робіть безглуздих якихось проєктувань, які вже ніхто не вірить в них в народі України. Не робіть якихось дій, які ви не можете пояснити, що далі і як бути далі людям. Не знущайтесь з людей. Зрозумійте, якщо ви діти правди, правди, і якщо ви йдете за преференціями, будь ласка, туди вам і дорога. А вам, усі мої українці, любимі, всі брати і сестри, я вважаю бути вище над свинями і пасти свиней, а не давати свиням пасти вас. Слава Україні!